Віталій Волков сьогодні завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Нещодавно ви анонсували у нас перед спортивним боксерським благодійним турніром сам турнір, про те, хто будуть учасниками, про те, куди будуть зібрані благодійні кошти. Сьогодні ми підводимо підсумки. Із просто аншлагом відгримів сам турнір, мав досить резонанс у нашому місті, позитивний резонанс. Розкажіть нам, будь ласка, зараз про результати саме спортивні. Ну, турнір пройшов очень в хорошем, на хорошем уровне. Украина наша победила, команды довольны. Мы общались после, банкет был для них небольшой, общались, все были очень довольны. То есть, ну, классно все прошло. Собрали финансы, уже беговая дорожка на складе лежит, мы ее сегодня вручим. Это реабилитационный центр для детей с синдромом ДЦП и Дауна. Он находится на 3-й Слободской. Сегодня в 11 часов дня там будет вручение. Бігова доріжка. Наскільки була потреба саме у цьому механізмі? І, можливо, яка від неї буде користь для пацієнтів? Ну, на самом деле, у нас так получилось, що ми з одним із преподавателів були на одному тренінгі совместному. І вона просила у нас, як у спортсменів, цю бігову дорожку. І так совпало, що ми організовували турнір благотворительний. Ну, і вспомнили именно за тот центр, которым она необходима была. Дети там проходят реабилитацию, ходят по ним, потому что я приехал к ним, посмотрел, у них действительно оборудование, ну, уже в использованном таком, можно сказать, варианте очень сильно. Пацієнти реабілітаційного центру матимуть вільний доступ до цієї доріжки і матимуть можливість дійсно розвивати свій руховий апарат. Так, так, так. Під присмотром тренера у них є тренера, которые занимаются с детьми, именно ходят по этим беговым дорожкам, там велосипед у них стоит, там есть оборудование у них. Яким чином і коли буде відбуватися передача цієї доріжки до реабілітаційного центру? Ну, сьогодні в 11 часов дня буде торжественное вручення, поки вона на складі лежить. Я от зараз вийду з ефіру, прозвоню в 10 часов дня, ми її повинні привезти в це, в 11 вже всіх желаючих. Кто хочет принять участие, пускай приходят, посмотрят, как бы будет, выбрали место, где вручать. Ну, как обычно это происходит. Про сам збір коштів. Основна суть була у тому, що гроші за квитки на турнір усі були надіслані саме на благодійну мету. Чимало людей розкупили квиточки ще у перші дні, як тільки виник турнір? Чи дійсно було багато людей і зібрана сума коштів вас порадувала? Ну, ожидали, конечно, больше, но так как у нас житель наш не привык к таким боксерским турнирам, то есть много билетов мы раздали в благотворительность тем же реабилитационным центрам, военным, а оставшиеся места мы дали в продажу. То есть купили билетов там на 39 с копейками, там даже не с копейками, 39 950, по-моему, с учетом комиссии кассы, там зашло на счет 37 750, что-то такое. И на эту сумму... Але чи маленька сума? Ну, это, да, не маленькая сумма, можно так сказать, но ожидали больше. Хотели больше оборудования купить именно в этот реабилитационный центр. Они нуждаются еще в велосипеде, ну, в тренажере велосипедном. Одразу ж тоді хочеться запитати, чи плануєте ще зробити такого роду турніри, чи буде мати продовження саме цей турнір? И что будет благодійним? Этот турнир будет ежегодным. Ежегодным он будет благотворительным. В планах у нас поприглашать уже такие страны, как Италия, Франция, чтобы приехали. То есть мы волну запустили уровня как бы хорошего. И будем стараться делать так, чтобы они приехали к нам. Що дійсно до Миколаєва з'їдуться завдяки вашій команді видатні спортсмени з різних країн світу. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме Миколаївщина стає такою не багатоголосо названою спортивною столицею нашої країни? Тому що дійсно чимало спортивних турнірів відбувається саме у Миколаєві. Ну, Миколаїв... Можно начать с того, что вообще земля такая плодородная и на художников, и на поэтов, и на спортсменов.
ну, бокс в данном моменте, собралась команда, возобновилась команда, та, которая любит этот вид спорта, болеет им, то есть фаны этого спорта. И мы его поднимаем опять на тот уровень, который он был когда-то. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І наостанок хочемо попросити вас звернутися до миколаївців і нагадати їм про важливість допомоги тим, хто її потребує, і чому, наприклад, ваша команда обрала саме благодійність. Ну, нужно помогать, хто як не ми на сьогоднішній день. Дорогі телезрителі, я вас приглашаю приймати участь максимально. Отдаваться сбору финансов, принимать участие в благотворительных акциях. Ведь действительно, когда мы надеемся на кого-то, мы не всегда получаем тот желаемый результат. Так я считаю, что нужно начинать самим и действовать дальше и поднимать наш город, наш край. Дякуємо, що робите таку благородну справу для нашого міста, для діточок, пацієнтів реабілітаційного центру.